Поїздка по місцях, пов'язаних із життям митрополита Андрея Шептицького, як можливість отримати про нього нові знання. У такий неформальний спосіб калузькі працівники культури підвищували свою кваліфікацію та розширювали кругозір. Першим пунктом призначення стало село Прилбичі Львівської області, де народився Андрій Шептицький. Андрій Шептицький був дуже добрий, він дбав для людей, він навчав людей багато всього такого Божого. І на те, що він потім, був хворий і на візочку, я потім їздив. Часу бувало, що в тиждень могло бути 5-6 екскурсійних груп, де коли в день було 3 групи екскурсійних, якщо це на вихідні попадало. І тому насправді багато вже перейшло таких і екскурсійних, і паломницьких так само. Бо є люди, які приїжджають просто запізнатися з постаттю митрополита Андрея, а є люди, які приїжджають так з молитовною, з молитовним наміренням. Щоб... За свою суспільну діяльність Андрій Шептицький зазнавав утисків більшовиків, а вже по його смерті радянська влада цілеспрямовано намагалася знищити пам'ять про родину Шептицьких. У 50-х роках минулого століття на фундаменті зруйнованого палацу звели сільський клуб. Нині на місці садиби Шептицьких у селі стоїть пам'ять. В тому парку, де колись був сам маєток, в 1990 році був споруджений камінь. І він до сих пір там є на тому місці, і написано, що тут стояла родина Садима, де народився митрополит Андрій. На місці, де стояв родинний маєток, на жаль, вже зараз стоїть інша будівля. Радянська система подбала про те, щоб знищити будинок. Ще в 41-му році було вибухівку підкладено під основу будинку, частину будинку зруйновано. І пізніше вже просто на тому місці побудували будинок культури. Він до сих пір знаходиться на тому місці. І тому відновляти чогось немає доцільності. Про Андрія Шептицького відомо багато, однак навіть ті, хто досліджує життя митрополита, відкривають для себе нові грані його особистості. Про митрополита завжди знаємо, що він був монах, пам'ятають веселяни, так? Що був архіпастир, дбав про своїх вірних. Так? А те, що він був дуже успішний бізнесмен, що він міг пасти кошти, міг знайти тих людей, які йому це допоможуть, якби підтримувати ці проекти його. Отже, про це дуже мало людей знають. І він захочував людей, галичан, до ощадливості. Калушани несподівано потрапили на відкриття пам'ятника Андрію Шептицькому на площі Святого Юра у Львові. На відкриття приїхав президент Петро Порошенко з дружиною. Поїздка збагатила калушан не тільки новими враженнями і емоціями, але й знаннями. Новий досвід, сподіваються працівники культури, допоможе створювати якісніший культурний продукт у Калуші. Фізично ми перемістилися в місця, пов'язані з життям, діяльністю митрополита Андрія. І сам факт того, що все-таки ми приїхали, там були якісь несприятливі фактори, як от погода, все рівно ми були, ми бачили, ми намагалися осмислити і, мабуть, ще багато часу пройде, поки ми до кінця зможемо прийняти ту інформацію, якої сьогодні в нас було дуже і дуже багато.